Шановні колеги, сьогодні на терени Буковини політична партія «Удар» Віталія Кличка хотіла би оголосити свою позицію відносно тієї політичної ситуації, яка склалася в нашій країні, і висловити своє бачення і заклик щодо того в контексті, щодо проведення позачергових виборів до Верховної Ради України. Ми всі знаємо, що Верховна Рада України – це є дзеркальним відображенням і очікуванням, і виконує представницькі функції нашого народу на сьогоднішній день. І на сьогоднішній день ця Верховна Рада, яка вона є сьогодні, вона якраз не відображає і ті настрої, і ті очікування нашого українського народу і суспільства. І в першу чергу це і доказує опитування людей самих. Ось. Це і показово було вибори президента України, де, зокрема, партія Комуністична України та регіони отримали вкрай низьку підтримку на цих виборах. Отож, такі факти говорять за те, що повинні бути дострокові парламентські вибори. На сьогоднішній день в Верховній Раді України є люди, які несуть відповідальність за трагічні події на Майдані, ось, які відбувалися взимку. Ось. І мало того, що вони не несуть ніякої відповідальності, вони ще і лунають заклики до сепаратизму. Тому це ще один факт такий, який свідчить про те, що парламентарії повинні проявити волю і оголосити про дострокові парламентські вибори. Це наша позиція політичної партії «Удар». Ми слідкуємо за всіми подіями і ми закликаємо до цих дій. Ви знаєте, можна багато проводити фактів, але якщо взяти хронологію подій, ось, то в першу чергу якраз журналісти заговорили ось після якраз подій на Майдані про те, що повинні проходити дострокові парламентські вибори. Це і Мустафа Найєм, і Сич, і ціла низка журналістів писали, значить, і робили заклик до цього, як прогресивна частина суспільства, які якраз слідкують за політиком. Ось, навіть вони більше, я вважаю, що правильно висловлювали позицію щодо ратифікації Римського статуту, який дає всі необхідні повноваження для того, щоб якраз провести об'єктивне розслідування, і люди, які винні в тому, що у нас було на Майдані, щоб якраз довести це до кримінального суду в Гаазі, тому що винні люди повинні понести відповідальність не тільки політичну, не тільки моральну, а й кримінальну. Після цього і парламентська асамблея Ради Європи направила резолюцію на Україну, де закликала провести дострокові парламентські вибори. Це і представник України Пилипишин в Венеціанській комісії так само досліджували, і є всі необхідні правові механізми для того, щоб, тобто, Венеціанська комісія зробила заключення, де говориться про те, що є передумови на Україні для проведення дострокових парламентських виборів. Ми, звичайно, з вами здали цей іспит на зрілість і відповідальність. Події Майдану і те, що відбувається сьогодні на Україні, звичайно, вони пройшли через наші серця і проходи. Ми, звичайно, готові до змін, але ці всі зміни мають відбуватися і на місцевому рівні. Це моя особиста думка. Я, будучи депутатом відповідної районної ради, вже на перше скликання, хочу вам сказати, що ці зміни мають відбуватися не тільки в парламенті, а на місцевому рівні. Звичайно, перезавантаження парламенту, я надіюся, що отримає старт ще уже в липні, коли чи саморозпуститься, чи президент скористається своїм правом на розпуск парламенту, або інші чинники, які
стануть передумовою для цього. Але при завантаженні на місцевому рівні вона також само є необхідною, також само, як на державному рівні. Всі громадські діячі в унісон говорять про те, що десь зміна парламенту, оновлення парламенту, очищення його, його новий склад призведе до змін десь на рівні 60-70%. Тобто базова складова, місцевий рівень залишається ще, скажімо так, таким бичом, який заважає запровадженню реформ, які започатковані на сьогоднішній день. Всі ці реформи місцевого самоврядування щодо змін до щодо автономізації, щодо децентралізації влади, щодо автономії, фінансової автономії на місцевому рівні, фактично вони забуксують, якщо ми не запустимо механізм переобрання або саморозпуски на місцевому рівні. Я брав участь в роботі сесії відповідної Глибоцької районної ради не раз, останні три сесії. Я бачу, як це важко зробити зараз, як важко змінити колегію, як важко працювати з депутатами старого складу, які старого політичних сил, які представляли партію регіонів, інші політичні сили, їхні сателіти. Важко з ними взагалі робити те, що сьогодні є викликом суспільства. І для повного цього перезавантаження, звичайно, є всі передумови, що в квітні Верховна Рада проголосувала за зміни до закону про вибор депутатів всіх рівнів. Звичайно, на рівні Республіки Крим, враховуючи ситуацію, що це фактично територія визнана як окупована, там вибори не відбудуться, але на іншій території, на всій території України, я думаю, є всі підстави зараз запустити також само механізм проведення місцевих виборів.